Доброго дня, ми з України. От виліз рвати плоди шовковиці і прямо захотілося зняти. До вашої уваги сорт турецький, анатолійська чорна. Дивіться, досить непогана ягодка, спіла і перегружена. Характерний сорт у малий листок. Рідко де є отакий малий листок і така загруженість ягодна. Прямо все-все обліплено. Ось із цього боку також. Ягода дещо менша, ніж та, що я показував, ніж у шелі. Але все рівно досить така товарна. І цукристість висока, смачний сорт, солодкий. Ну і середні сроки дозрівання дозріває тоді, коли вже шелі хизе відходять. Так що ось такий надзвичайно родючий, цікавий сорт. Один із перших в моїй колекції.